так, нормально. В принципі. Раз, раз. Дивзуй шкарпетки. Є. Я міг би просто мовчати про цю тему, міг би фарсосом мовчати, думати про систему, міг би завалити губи та своїм тілом. Лол. Не лякайте вас, ган, вовк і коти, але тут нічого не існує. На сході Європи територія, країну, яку називають країною ідіотів, не керують банкноти. І банкноти не проти жити в такій. Тобі боляче, але ти безвольний. Перед телевізором хавай з гармош, але кидають тобі так, наче ти собака, яка їсть все, що попало. Зникло все, що називалося ідеалом. І тобі мало, та ти потрапила. Право, вони там намагаються з'ясувати, хто кого там, в яких позиціях. А це в твоїх мозках. Мені залишилась чимось, поки ти йдеш. Розок, я занадто багато думаю, докторе, хочу забути, як думати, адже це ж сотня, і як живий, якщо ця країна не дає тобі шанса. Я багато думаю через жур, доктор, хочу розучитися мислити, адже це жорстока так. О мой Боже, я думаю, це не має сенсу. Ця країна тобі не дає шансу. В цій країні ідеали незмінні і нікчемний. Всім потрібен мал, нічого не змінити, він вже грає фарша на всю пісню, а ти не знаєш за що. Купувати їжу в Одесі, навколо блукають люди зі змілого тіста. Вони блукають разом, але кожен окремо в любові та дружбі, тут зовсім немає місця. Але я намагаюся жити мої у місцевості якось не так, але в кабінетах вирішують, як нам жити ті, хто наверху. Я не сакіст, я не нацист, тут ніяк, просто свіжий бриз, свіжий, як вода з криниці, але дуже часто хочу бити президента Пітера, і скоро мене не можна буде зупинити. Тут життя не продається, але воно дорожчає. Дякую, Донбас і Польна, той, хто шарив, блять, ріштурм. Багато думаю, доктор, хочу навчитися не думати, адже це жорстоко, як вижити, як залишитися живим, якщо ця країна не дає тобі. Я занадто багато думаю, докторе, хочу відучитися думати, адже це жорстоко, і як вижити, як залишитися живим, якщо ця країна не виживе, не дає тобі шансів.